сприймати ось цей вік світ? Те, чим ми дорослішаємо? Ні, ти знаєш, головне, щоб в тебе відбувалася вірна трансформація і прийняття себе. Я гадаю, що я в собі не була настільки впевненою у 18 років, наскільки я зараз себе відчуваю. Вільніше і впевненіше. Так, так. І навіть якщо зрівнювати, як я танцювала тоді сільфіду, і що я відчуваю зараз, знаєш, тоді ти кожен свій рух, кожне па, кожне сюєві, ти відчувала якусь невпевненість. Ти контролювала все. А зараз я дійсно отримую задоволення від музики. Я, знаєш, як поринаю і просто насолоджуюсь. Це якраз про те, що вчора говорила Аня Кушнирук, про те, що в 40, в 35 з віком ти починаєш, як це, розслабляєшся.